25 років від дня народження сьогодні святкує Конституція України. Її ухваленню передували 6 років підготовки та ніч запеклих суперечок. Проте 28 червня 1996 року українці нарешті отримали основний закон держави. Сьогодні ж на урочистому засіданні в парламенті президент Володимир Зеленський повідомив, Національний архів Швеції передав Україні 3 копії Конституції Пилипа Орлика, яку називають першою писемною Конституцією Європи. А до 30-річчя незалежності в Україну привезуть оригінал цього документа. Всі охочі зможуть побачити його у Софійському соборі. Сьогодні дніпрянин Олександр святкує свій 25-й день народження. Він із Конституцією України – ровесник. Хлопець розказує, він закінчив школу, університет, змінив кілька робот та познайомився з багатьма людьми, які нині невід'ємна частина його життя. За 25 років, каже Олександр, багато чого встиг зробити, але переконаний, зараз життя тільки починається. Духа юності вже немає абсолютно, тому що помінялися орієнтири, помінялося мировоззрення абсолютно. Знаєте, такой еще переходный возраст, такой небольшой. Чувствую задор, чувствую желание, чувствую потенціал. Олександр старший за Конституцією на 7 годин. Основний закон ухвалили 28 червня 1996 року о 9-й. За проголосували 315 депутатів. Але ці події передували майже 6 років підготовки і ніч запеклих суперечок. Каменем спотикання стало розподіл повноважень між різними гілками влади, державна символіка, статус Криму та російської мови. Є Конституція. У Конституції 15 розділів та 161 стаття. У них закріплені суверенітет та територіальна цілісність нашої держави, основні права, свободи і обов'язки громадян. За 25 років основний закон змінювали 7 разів. Історики кажуть, ці корективи зазвичай збігалися з приходом до влади нових президентів. З того часу зменшились повноваження президента, тобто вони були у Леоніда Даніловича більшими, ніж зараз. Вперше це змінилося з часів Ющенка, коли внаслідок Помаранчевої революції було прийнято рішення перейти на парламентську президентську республіку, була перед цим президентська парламентська. Янукович її знову поміняв на президентську парламентську, і після цього вже, після агресії російської і втечі Януковича, знову поновили деякі норми Конституції вже того ж Ющенка, за часів Ющенка. За даними соціологічних досліджень Фонду демократичні ініціативи, майже половина українців ніколи не читала основний закон держави, а 2/3 переконані, йому потрібні зміни. Напередодні 25-річчя Конституції ми поцікавилися у дніпрян, що вони знають про цей документ. Знаєте, коли День Конституції? Знаю. Ну, можна, пожалуйста, не надо. У якому році була прийнята Конституція? В 91-му, в 93-му. А при якому президенті? Леонід Кравчук. Кучма. Основний закон України, держави, котрий повинен надавати права і обов'язки громадянам і гарантувати якісь, знову таки, гарантувати якусь чи безпеку і права. Про що йдеться у 57 статті? Зачитаєте вам? Кожному гарантується право знати свої права та обов'язки. Конституція гарантує право громадян на свободу слова, віросповідання, освіту, захист честі та право вибору. Однак наш герой, ровесник Конституції, переконаний, далеко не всі українці знають про свої права і обов'язки, тож їм варто частіше зазирати до цієї книжки. Знати свої права, обов'язки, основні положення просто необхідно, тому що орієнтуватися в правовому полі так чи інакше прийдеться. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».